Проект «Паспорт безпеки України. Регіональний вимір» презентували у Сумах. У Сумах нацгвардійці патрулюватимуть місто. В обласному центрі вшанували пам'ять загиблих воїнів-десантників. Час новин на ЮА Суми. Стан безпеки Сумщини дослідили у проєкті «Паспорт безпеки України. Регіональний вимір». Сьогодні в конгрес-центрі СумДУ його презентував директор Центру міжнародної безпеки Валерій Кравченко. За його словами, вивчали фактори, які можуть впливати на дестабілізацію ситуації в регіоні. Під час проєкту зібрали статистичні дані по області та провели соціологічне опитування. У ньому брали участь 140 сумчан. Усього було 30 запитань. Перше питання, на яке відповідали респонденти, наскільки безпечно ви себе почуваєте у своєму місті. Тут 6 балів – це середній показник по відповідям респондентів. Тобто це такий некритичний рівень. Питання стосується передумов щодо реалізації в регіоні сценарію ДНР-ЛНР. 18% респондентів бачать такий сценарій можливим, 82% вважають його неможливим. Проте це також достатньо високий показник у порівнянні з іншими регіонами. Це криміногенна обстановка у місті, у області, так і чинників, які є суміжні. Це економіка, це соціально-демографічна ситуація в області, це є рівень протестних настроїв, це є актуальне становище з меншинами. Проєкт спрямований на дослідження на макрорівні певних безпекових драйверів, чинників, спойлерів, які можуть сприяти дестабілізації ситуації в регіонах. І це комплексне вивчення цих чинників, тому що воно стосується як інструментів, власне, безпекових. Ми подивилися інформацію і ті цифри, які нам надали якраз організатори, співорганізатори цього заходу, і деякі цифри насправді ми ще перевіримо для того, щоб актуалізувати їх, бо не все, здається, було правильно там представлено. Але сама методика і самі підходи і результати опитувань, вони теж трошки такий погляд збоку викликав у нас зацікавленість як обласної адміністрації, і домовились про те, що до кінця року ми спільно будемо випрацьовувати механізми підвищення безпеки Сумщини. Проєкт «Паспорт безпеки України» реалізується за гроші Центру інформації та документації НАТО в Україні. З 1 серпня, згідно наказу Міністерства внутрішніх справ, нацгвардійці заступили у наряди на вулиці українських міст. Як усе відбувалось у Сумах, бачили наші журналісти. Цей матеріал наразі готується до ефіру. У наступному випуску ви зможете його побачити. На Сумщині 5 членів ДВК судитимуть. За словами прессекретарки прокурора Сумської області Наталі Науменко, вони підписали протоколи про підрахунок голосів виборців до їх заповнення. Сталося це 21 липня цього року на позачергових парламентських виборах у селі Зінове Путильського району. За скоєне всім 5 особам загрожувала, відповідно до Кримінального кодексу України, від 5 до 7 років позбавлення волі. У ході слідства встановлено, що ці особи підписали протокол, як вони пояснюють, не з метою фальсифікації виборів, а лише тільки з метою, щоб пришвидшити весь цей процес. Також з урахуванням того, що жодних тяжких наслідків не настало, то прокуратурою до суду направлено винувальний акт стосовно всіх цих 5 осіб, однак з угодою про визнання ними своєї вини. Також дійшли згоди до призначення їм покарання у вигляді штрафу в розмірі 1020 гривень. За інформацією Наталі Науменко, наразі до суду направлений обвинувальний акт разом з угодами про визнання винуватості. Голова ДВК, на який завчасно підписали протоколи, Марина Голубко, слухавку від наших журналістів не взяла.
І у Сумах затримали чоловіка, який, за версією Служби безпеки України, поширював антиукраїнські матеріали в інтернеті. На своїй сторінці забороненої в Україні мережі він розміщував інформацію із закликами до порушення територіальної цілісності України та популяризував терористичні організації, розповіла речниця управління СБУ в Сумській області Олеся Рапута. Це оперативне відео, де чоловік розповідає про свої дії. Почав спілкуватися з людьми окупованих територій, які вороже налаштовані проти України. Під час спілкування з ними в контакті до мене інколи надходили прохання розміщувати на своїй сторінці різного роду матеріали. Я публікував такі пости у себе на сторінці і в групі, де один з них зробив мене модератором. Антиукраїнські публікації зловмисник одержував, зокрема, під час особистого електронного листування в соціальній мережі з фейковими акаунтами, створеними представниками спецслужб Російської Федерації. Фігурант провадження також брав інформацію з пропагандистських ресурсів країни-агресора та незаконних збройних формувань. У справі відкрите кримінальне провадження за статтею «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років. Учора близько 10-ї вечора до поліції надійшло анонімне повідомлення про замінування торгово-розважального центру «Лавина» у Сумах. Це відео з Фейсбук користувачка Людмила Боунас, яка стала очевидицею події. Мабуть, більше всього ще була ложна, як кажуть, тривога. О, тут взагалі у нас зараз. Ну, почекаємо трішки ще, мабуть. Ну, мабуть, це таке було дійсно замінування якесь. З таксофону, який розташований поблизу торгівельного центру, надійшло анонімне повідомлення про те, що в цьому торгівельному центрі в одній з ячейців було вказано номер ячейки, знаходиться бомба. На місце події одразу виїхала слідча оперативна група, вибухотехніки, кінологи. Перевірили дану інформацію. Дана інформація свого підтвердження не знайшла. Ані бомби, ані будь-якого іншого вибухового пристрою знайдено не було. За інформацією Нацполіції області, це 4-те замінування за останні 2 тижні. 23 та 24 липня до поліції надходили повідомлення про замінування приміщення Сумської мерії, обласної адміністрації та комунального підприємства «Міськводоканал». За словами Ельвіри Біганової, за цими 4 фактами відкрите кримінальне провадження за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України». Якщо особи будуть встановлені, їм загрожує позбавлення волі до 6 років. Сьогодні у Сумах вшанували пам'ять загиблих воїнів-десантників. Понад 150 учасників зібрались біля меморіалу загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Олександр Бережний – десантник. На мітинг прийшов з онуком. Більше 40 років святкують перемогу. Я в молодості займався парашутним спортом. Потім 2 роки служив 98-й гвардійській дивізії інженерно-саперної роті. І більше 40 років зустрічаюся з друзями. А зараз привчаю молоде покоління до патріотизму. Це братство, це єднання, це те, що, як би хто не відміняв такі свята, 23, 2 августа, ми будемо завжди збиратися, пам'ятати героїв, які за нашу вітчизну гинуть і гибнуть. Пан Віталій був начальником парашутно-десантної підготовки на Сумщині. Розповідає, як готували бійців до служби. Хлопців оцих я, вони проходили у нас в Михайлівці збори 10-дневні, виконували по 3 стрибки з парашутом і уходили в військово-повітряні десантні сили служити. Повинні ми тут бути. Повинні ми тут бути, пам'ятати наших друзів, товаришів по службі. Прийшли поклонитися їм. Цей день буде для нас святом на все життя. І це праздник, він буде всю життя. Як повідомляє прес-служба Генерального штабу Збройних сил України,
Вшанування загиблих воїнів-десантників відбудеться в усіх військових частинах десантно-штурмових військ Збройних сил України. Каріна Король, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. З 1999 до 2017 року в Україні саме у цей день, 2 серпня, відзначався День високомобільних десантних військ. До 1999 року це професійне свято десантників не було визначено офіційно. У 2017 році було змінено на День десантно-штурмових військ і перенесено на 21 листопада. Акцію допомоги онкохворим дітям влаштували вчора у Сумах. Організовують такі заходи 2 рази на місяць. Я займаюся волонтерством протягом 2 років і приймаю участь регулярно в кожній акції, тому що мені насправді дуже сподобалось допомагати діткам. Я не раз була у онковідділенні, бачила їхні щирі посмішки, і я знаю, для чого я це роблю, і що кожна наша справа – це не дарма. Я вважаю, що це дуже потрібно, тому що завтра це може статися або з тобою, або з твоєю дитиною, або з твоїми рідними. І допомагати – це дуже гарна справа. І якщо хтось, якщо кожен дасть по гривні, по 2, ну від нього це він не стане від цього бідніше, але він зможе врятувати чиєсь життя. Будемо збирати для Вельтер Кіри, дівчинка, якій потрібна пересадка кісткового мозку за кордон. Положення дуже складне. Сім'я з Донецької області приїхала сюди, пройшла курс лікування, було все нормально, а зараз у неї рецидив. За інформацією організатора Бориса Кулика, за час акції вдалося зібрати 2300 гривень. Гроші передадуть на лікування онкохворої дівчинки. Сумчанин Артем Хомула виборов золото чемпіонату Європи серед студентів з дзюдо у категорії до 73 кілограмів. Також срібними та бронзовими призерами стали студенти СумДУ Кирило Самотух та Анастасія Антіпіна. Нагадаю, що чемпіонат з єдиноборств серед студентів розпочався у хорватському Загребі 31 липня. Учора відбулись змагання серед дзюдоїстів. Сумщину представили 5 спортсменів. І на цю годину це вся інформація. Гарного вам вечора!